Мир Божий вам, дорога Церква Божа. Знаєте, сьогодні це не просто я так сказав, не так часто я пользуюсь тим привітанням, що колись Христос сказав до своїх учнів. Але ви знаєте, сьогодні, дорогі брати і сестри, всі, хто нас слухає, всі, хто нас бачить, всі, хто буде учасниками сьогодні в нашому служінні, слово, яке Христос одного разу сказав, воно сьогодні є особливо актуальним. Він сказав до тих учнів, які були перелякані, які були стривожені, які розуміли і не завжди розуміли, що могло случитися і що мало случитися. Вони були з Ісусом Христом. Їм було досить і досить добре. Але коли Христос сказав перед тим і наголосив на те, що Він повинен залишити їх, вони зрозуміли, має відбутися якась велика подія. І ви знаєте, з людської сторони, навіть дивлячись на це все, кажеться, подумаючи, Господи, а чому так? І Христос сказав, хай серце ваше не тривожиться. В Бога віруйте і у мене віруйте. Дорогі друзі, брати і сестри, Церква Господа Ісуса Христа, сьогодні, дивлячись на ці пусті лавки, кажеться, зовсім не так давно ми бачили цей повний зал. Кажеться, потихоньку вже запам'ятовували людей навіть, де вони сидять. Але сьогодні прийшов такий час, що ми мусимо збиратися в такій кількості, в якій ми зараз є. Але, дорогі мої брати і сестри, я вірю, що сьогодні багато наших братів і сестер нашої церкви, шлях до спасіння, вони сьогодні дивляться онлайн це служіння. І наше бажання, щоб Господь благословив вас там також. Я віру в те, я надіюся в те, що ви разом з нами будете співати, що ви разом з нами будете молитися, що ви разом з нами будете славити ім'я Господнє, разом з нами будете в єднанні із нашим Господом. Я буду читати місце із Слова Господнього, де записано такі слова. Перше місце, як я вже нагадав, це буде розділ 14 з Євангелії від Івана, із першого вірша, де сказано так. «Да не смущається серце ваше, віруйте в Бога, і в мене віруйте». 27 вірш каже так. «Мир оставляю вам, мир мой даю вам». Не так, как мир дает, я даю вам. Да не смущается сердце ваше, и да не устрашается. И Евангелие від Івана знову, 20 розділ, із 19 вірша сказано так. В тот же первый день недели, вечером, когда двери дома, где собирались ученики его, были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди и говорит им, «Мир вам!» Друзі, дорогі, я собі так роздумував над ситуацією, яку ми маємо зараз. Ви знаєте, з людської сторони, правда, глянути, а чому би серце не тривожиться, коли бачимо обстановку таку в світі, коли закриваються бізнеса, можливо, коли люди втрачають роботи. І якби отак просто людина підійшла і сказала комусь із нас, друже, не тривожся, не переживай, все буде добре. Хтось, можливо, сказав би, ти просто чудак. Ти смішний якийсь, ти не розумієш обстановки, що є у тому світі. Подивись, що робиться навколо. Навіть відкривши засоби масової інформації, ці новини, які линуть до нас непреривним потоком, 24 години в сутки, і вони йдуть не з якимось покращенням, вони йдуть із погіршенням, можна сказати, з гіршими новинами ще, одна за одною йдуть.
І людина, яка укажеться у тому всьому, і світ, не тільки країна, Сполучені Штати, не тільки Європа, весь світ практично в тому. Людина може жахнутися, люди можуть жахатися, що вони роблять. Але, друзі, дорогі, коли ми читаємо Старий Завіт, він показує нам те, що одного разу були сказані такі слова: «Но єсть народ особенний». Єсть народ особенний. І ви знаєте, цей народ був вибраний Господом. Цей народ, який бачив велику славу Господню. Але цей народ також проходив випробування. І ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, як кажеться, можливо, не виникнуло б переживання, не виникла тривога тоді, коли народ ізраїльський, вийшовши із цієї землі єгипетської, великою чудесами Господніми знаменами, і кажеться, все було б добре, далі йшов, направлявся цією дорогою, якою вів Господь. Але ось піднявся шум, але ось прийшла звістка, військо фараона доганяє. Але ось вони, можливо, вже вдалеку, в цій далечині на горизонті бачили ці колесниці, цей пил, який піднімався. Що робити? Куди тікати? Да як оборонятися? Як оборонятися? Який вихід із цієї ситуації? Діти маленькі, старики, жінки. Що робити в тій ситуації? Друзі, дорогі, людська логіка каже: кінець нам тут. Усе. Нам кінець. Деякі возруптали, деякі почали піднімати, як то кажуть, рух свого роду. Чого ти нас вивів сюди? Ми загинемо. Лучше б ми там загинули, в Єгипті. І Моїсей вопіє до Господа. І ми знаємо слово Господнє. Господь сказав слово до Моїсея: «Моїсей, що в твоїх руках? Простри жезл на це море». Друзі, дорогі, це говорить нам за те, яка б не була ситуація у світі, щоб казалось непредсказуємо, щоб казалось, настільки ужасне, друзі, дорогі, брати мої і сестри, ми повинні пам'ятати, над всякою ситуацією, над обстановкою є Господь, і Він керує. І Він благословить свій народ, мій брате і моя сестра. Він благословить свій народ з нашої сторони. Ви знаєте, я так, коли готовив цю проповідь, я роздумував над тим. Думаю, Господи, дійсно поможи, щоб наше серце не тривожилося. А воно наоборот, в такій обстановці, що ми маємо, ми більше шукали єднання з тобою. Ми більше з'єднувалися, навіть тоді, коли ми, можливо, не можемо бачити один одного, так, як ми бачили в домі молитви. А, можливо, коли бачили, тоді не цінували. Але сьогодні, мій брат і моя сестра, дорогі слухачі, дорогі, хто нас бачить, ми повинні сьогодні переосмислити своє життя. Чому? Тому що учні теж були у той зоні комфорту того, в зоні удобства, друзі, дорогі, ми все це мали і поки що маємо, але ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що завтрашній день принесе нам. Але Слово Боже, обітниця каже: віруйте в мене, і да не смущається серце ваше. Стояло військо відбірне ізраїльське, стояли воїни, які мали опит, які мали експіріенс. І Слово Боже каже, що там це противостояння було 40 днів. Представте, дорогі мої, 40 днів. І виступав цей грізний чоловік. Він навіть не був, як то кажуть, в тих поняттях людських. Він був більше того, що, можливо, людина може виступати в своєму образі, в своїй силі, можна сказати, в тому, як він кричав і поносив ім'я Господнє, народ ізраїльський.
І ці воїни трепітали, вони не могли нічого зробити, кажеться, вас же ж так багато, могли окружити, могли зробити якесь рішення. Ні, вони були перелякані. Але там ішов ось цей простий юноша, який пас вівців, і вдруг до його слуху дійшло. А хто він такий? А хто він такий, що поносить ім'я Бога Ізраїлєва? Друзі, дорогі, це досить знайоме місце. Діти наші знають з недільної школи, ми, як проповідники, і всі, хто багато років. Але, друзі, дорогі, це є глава, яка розповідає нам про те, розділ Слова Божого показує віру цього сильного мужа Божия. Хто він такий, що поносить? Я піду і сражуся. Давід, откуда ти знаєш? Давід, як ти можеш? Іди паси овець. Навіть браті його сказали, ти що? Ти куди ти підеш? Він воїн от юності. Давід був також воїн, але був воїн Божий. Чому, брати мої сестри? Чому, друзі, дорогі, він таким був? Тому що він знав, коли приходить сила від Господа, він розумів цей дотик Господній. Він не просто там міг іти і сказати, якби він так пішов, він би потерпів пораження. Но він вірив в те, що за тими словами стоїть сам Господь Всемогутній. Алілуя нашому Господу, дорогі мої! Як би мені сьогодні хотілося, я думаю, ваше бажання і кожного із нас, Боже милий, Боже милосердний, дай нам у цей час ще більше чувствувати дотик Святого Духа. Дай нам, Господи, чувствувати присутність Твою, коли ми схиляємо вдома наші коліна, коли ми схиляємо в домі молитви, коли ми їдемо в машинах наших. Господи, допоможи нам. Христос сказав, брати мої і сестри, це слова Ісуса Христа, коли побачите це все збуваючися, воно сьогодні актуальним стало. Ми сьогодні повторюємо ці слова. Не лякайтесь, не жахайтесь, але підніміть голови ваші, брати мій і сестро, чи готовий ти сьогодні, я разом з вами, підняти голову до Ісуса Христа і сказати, Господи, так, час приходу приближається Твого. Ми не знаємо, як буде далі, і як предсказують, що, можливо, ще прийде, і він прийде ще гірший час. Церква Божа, сьогодні голос Божий до тебе і до мене. Приготовся к стретенню Господа Спасителя Твого. Друзі, дорогі, це говорить нам до того, щоб ми не дарно проводили час наш вдома, коли ми не зможемо всі сюди навіть прийти. Друзі, дорогі, я говорю за те, що коли ми схиляємо коліна вдома, ми повинні чувствувати, що Господь є з нами. Чому, друзі, дорогі, сьогодні навіть спеціалісти в таких, ви знаєте, у розпачі такому, кажуть, сьогодні поступають люди у госпіталя, і, можливо, не можна навіть точно діагнози визначити, тому що великий наплив, і воно сьогодні йде, воно, як можна сказати, з духовної сторони навіть душить і на людей, і з зовнішньої. Але, друзі, дорогі, брати мої і сестри, церква Божа, для нас є один виход. Коли ми вдома, коли ми десь і нуждаємося в молитві, схиляючи наші коліна, наша молитва повинна бути щира і відкрита. Не мінувати, звісно, не мінувати у тому світі. Хвороби, які приходять, якісь проблеми, проблеми зі здоров'ям, не мінувати, браття мої сестри. Не всі, як то кажуть, що ми можемо пройти і всі будемо здоровими. Але ми повинні пам'ятати, Господи, дай нам розуміти, небо нас чекає. Небо нас чекає, браття мої, сестри. Все пройде на цій землі. І ми бачимо, як було в одному вислові написано, за одну ніч упали боги Голлівуда, всяких шоу, всяких представлень за одну ніч. Браття мої, сестри, а церква Господа повинна уверенно ступати навстречу за своїм женихом. Невеста, чи готова ти сьогодні встрінути того, який віддав своє життя за тебе, того, який пролив свою кров, того, який пострадав на Голгофському хресті
браті мої, сестри, сьогодні є ще час. Ми не знаємо, скільки він продовжиться, але сьогодні є ще час предстати перед нашим Господом в щирій молитві перед Ним, молячись один за одного, прощаючи один одного, люблячи один одного. Друзі, дорогі, сьогодні ще час є добрий від Господа для нас. І давайте ми у своїй щирій молитві, схиляючи наші коліна і всі там, хто нас чує, хто нас бачить, в молитві предстанемо перед нашим Господом і попросимо благословіння, попросимо Господа стійкості і віри, мужності на дальнейше наше життя, скільки нам Господь дозволить прожити на цій землі. Хай Його ім'я буде прославлено. Амінь. Схиляючи коліна, молимося.